Привіт! Сьогодні у рубриці «Волохаті» і не дуже ми познайомимося з йоркширським тер'єром Чуї. Йоркшир-тер'єр або Йорк – це не лише мисливська, а й декоративна порода собак, виведена в англійському графстві Йоркшир наприкінці 19 століття для боротьби з гризунами. Місцеві шахтарі, які розводили собак, задумали створити мініатюрного тер'єра щуролова. Йорків спочатку використовували як щуроловів, а потім вони служили охоронцями дамських сумок, оскільки деякі дами носили у сумці коштовності. Для справжніх йорків важливий окрас. Коричневе забарвлення голови не повинно переходити на шию і тулуб. Спина і шия натуральної породи повинні мати сіро-блакитний колір, а живіт коричнево-оранжевий. Шерсть на лапах тварини має золотисто-коричневе забарвлення. Кінці волосся йорка набагато світліші, ніж коріння. Хвіст вихованця покритий сіро-блакитною шерстю, темнішою за відтінком, ніж у всіх інших місцях на тілі собаки. Чую, у нас майже 3 роки, йому буде скоро 3 роки. Йому було 2 місяці, як ми його взяли. І з тих 2 місяців отак от у нас є такий повноправний член сім'ї. В родині з'явився, можна сказати, очікувано для когось і неочікувано для чоловіка. Адже у мене чоловік – учасник бойових дій, він був на сході. І у нас був саме цей синдром, післявоєнний синдром, і до лікаря, ви ж розумієте, да, як чоловіки ходять до лікарів. До лікаря я ходила сама, і психолог, психотерапевт нам порадив завести собаку. І так підвернулося, що у наших знайомих якраз були собаченята, і нам подарували. І я принесла його додому, і так. Для мене це було очікувано, а для чоловіка не очікувано. Тобто це у нас і спочатку це був у нас антидепресант такий, але який подіяв, який виконав свою роль абсолютно, ми вилікувалися від цього синдрому. У нас собака не вибаглива. В їжі їсть все абсолютно, дуже любить овочі, особливо це огірки. Ходити на грядки, де є огірки, з ним неможливо, адже маленьких огірочків зразу не буде. Він їсть персики, капусту дуже любить, сиру картоплю любить. Тобто він у нас на змішаному вигодуванні. Тобто ми йому даємо сухий корм і даємо варений корм. Тобто не це. Єдине, що ми не даємо, це сирого м'яса. І кості ми теж не даємо, кістки, бо я вважаю, не потрібно. Щодо стрижок, ми за цими не сильно, можна сказати, що ми не переймаємося стрижками. В основному собака у нас стрижеться, повністю стрижеться у нас собака 2 рази на рік. У нас є грумер, до якого ми ходимо, а все інше, там гігієнічні стрижки, стрижки біля очок, лапи, це я роблю сама. Собака у нас живе, він в нас живе на підвіконні. У нас в нього є таке своє гніздечко, і він там собі живе. Дуже сильно не любить, коли люди переходять дорогу, бо ми живемо над дорогою на 7-му поверсі. І інколи люди переходять дорогу прямо під нашими вікнами, переходять дорогу, а там немає ні пішохідного переходу, взагалі нічого. І от вони просто собі там переходять дорогу. Він цього страшенно не любить. Він починає одразу гавкати, він починає бігати по квартирі, кликати кого-небудь, аби ти ж піди, подивися, дивись, вони порушують. Під час уікендів або виїздів кудись на природу чи під час відпустки собака завжди з нами. Ми завжди намагаємося знайти такі місця, де приймають собаками. Ми сім'я велосипедистів, у нас є у кожного велосипед, у сина, у чоловіка, у мене. І ми полюбляємо кататися, а так як коли у нас з'явилася собака, ми вирішили привчати і собаку до цього. Тобто змалечку ми зробили власноруч зі старого такого кошика. Ми зробили таку корзинку, яка прироблена до мого велосипеда. І ми змалечку, коли він ще був маленьким таким щенулі, ми його брали з собою. І так потихеньку він привчився, і тепер він просто-напросто не розуміє, якщо ми беремо велосипед, то ми не беремо його, як це так. Тобто, коли він чує слово «велосипед», що чує, їдемо кататися на велосипеді, він одразу біжить, бере те, що йому треба, це його улюблені іграшки, пулери, і все. І він їздить в корзині, як штурман, завжди дивиться вперед, і бувають випадки, коли навіть починає гавкати, тобто попереджає про небезпеку, особливо, якщо це велика собака.